Владико Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. В той час, як Ісус відходив, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів!» І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою!» І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутко по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, щоб убіснувати. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не бачено в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу. У цю неділю ми ще раз повертаємося до того, що є серцем проповіді Ісуса Христа. Чому Він прийшов? Чому проповідує? Або що саме проповідує? Прийшов об'явити Отця, з яким Він є одне, якому Отець передав усе. Але прийшов проповідувати Євангеліє, тобто добру новину про Царство Боже. І це царство описує в різних притчах, розповідає про нього. Але насамперед проголошує Царство Боже своїми жестами. Ми дуже часто підмінюємо поняття, начебто християнство, це є така дуже, це є релігія, в якій є багато філософії, в якій ми там роздумуємо. А насправді Євангеліє, те, що бачимо, Євангеліє царства, про яке говорить Ісус, це є Євангеліє конкретних вчинків Ісуса. Він проповідує Отця і показує, що означає, що Він є дійсно посланий Отцем. Для того, щоб зціляти, для того, щоб визволяти від бісів, повертати свободу. Сьогоднішній ми Євангелії чуємо і так дуже стаємо подібними до цих двох сліпих, котрі йдуть за Ісусом, йдуть вслуховуючись в цей натовп, який йде, тому що не мають змоги бачити напрямку, але по слуху йдуть за так, як відчувають, так, як чують. Отже, ідуть за Ісусом, ідуть аж до цього дому, в який Він входить, тобто входять також туди, шукають для себе місця в цьому переповненому людьми домі, звертають на себе увагу. І слова Ісуса в цьому простому запитанні: чи ви вірите, що я це можу зробити? Тобто, чи вірите, що Царство Боже є посеред вас? Чи вірите, що те, що Господь говорив, коли казав через пророків, що пошле Потішителя, той, котрий буде утішати, той, котрий візьме на себе всі болі. Чи справді віруєте, що це є я? Віруємо, кажуть сліпці. Ісус їм відчиняє очі за їхньою вірою, тобто за їхнім відчуттям, за цим, власне, іти за Господом, навіть не очікуючи, навіть не бачачи Його. Бачимо тут ще один дуже важливий момент. Отримавши дар Божий, не закриваються в собі, але йдуть і всім проповідують і проголошують те, що Господь зробив у їхньому житті. Ця сцена не є, звісно, новою для Євангелія. Бо пригадуємо стільки євангельських героїв, котрі після зустрічі з Ісусом ставалися апостолами, відразу бігли і проголошували, що Він зробив у їхньому житті. Так само, як і ми,
отримавши дари, коли кажемо, що наслідуємо Ісуса, тому що Він нас покликав, ми є християнами, бо Він нас покликав, а отже в нашому щоденному житті проявився. Спробуємо сьогодні, в цю неділю, проголошуючи Царство Боже, яке є посеред нас, радість Царства Божого, запитатися собі, себе, чи справді розповідає всім про те, що Бог робить у моєму житті? Чи тим віддаю славу Божу? Чи радше далі залишаюся сліпим, щоби не бачити, що Бог чинить в моєму житті? Або ба навіть більше, подібно як цей біснуватий, маю зачинені уста на те, щоб славити Бога, на те, щоб розповідати, що Він вчинив. Бо ще є третя можливість, ту, яку обрали фарисеї. Бачучи, що Господь робить, слухаючи Його слова, перекривлювати і не віддавати Богові шану. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що ми є адресатами Євангелія Царства, що до нас говориш про добру новину, і Ти є для нас доброю новиною, яку Отець нам посилає. Торкнися наших очей, щоб ми бачили. Торкнися наших уст, щоб ми прославляли Господа за все те, що Він діє і як Він діє в нашому житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.